Їхній Майдан стоїть і досі. У Празі місцева українська громада та небайдужі чехи почали свою акцію протесту ще 5 років тому. Вистояли всю Революцію Гідності, а нині приходять щовихідних і невпинно вимагають від Росії забратися зі сходу України і Криму. Стояти обіцяють до деокупації півострова і Донбасу. Наша Софія Абляєва розкаже більше. Акція солідарності з Україною або Празький Майдан став невід'ємною частиною Староміської площі у центрі Праги. Чеські активісти, які небайдуже ставляться до подій у сусідній країні, вже понад 4 років приходять сюди, аби висловити свою солідарність із мешканцями сходу України і підтримати кримських татар – корінний народ Криму, який потерпає від російської агресії. Незважаючи на пору року, погоду та особисті проблеми, учасники Празького Майдану приходять сюди щонеділі. Їх помітно здалеку. Синьо-жовті стяги, патріотичні антипутінівські лозунги, світлини українців-політв'язнів. Є тут портрети лідера кримських татар, друга першого президента Чехії Вацлава Гавела Мустафи Джемілєва. У 1968 році він висловив величезну підтримку Чехословаччині у її боротьбі проти радянського режиму. І це наша шана йому. Крім того, Джемілєв – один з найяскравіших прикладів спротиву, зокрема проти російської окупації Криму. Цей намет на центральній площі Праги не тільки знак солідарності з Україною. Організатори акції, що стартувала восени 14-го, збирають кошти для воїнів, які боронять Україну на Сході. Торік вони відправили 4 тисячі євро, зібрані тут, у Харківський реабілітаційний центр. Крім цього, збирають підписи для петиції з закликом до ЄС посилити санкції проти Росії. Її підписав і Денис Бондарів з Полтави. Він приїхав у Прагу на заробітки. Дуже сильно вражає, що люди не байдужі до того, що зараз відбувається у нашій країні. Намети з гаслом «Russia hands off Ukraine» – «Росія, руки геть від України» викликає різні емоції у туристів. Немало серед них прибічників агресивної політики Росії. Конфліктні ситуації тут – звичайна справа. Надо будет, мы здесь наведем порядок. Да пусть снимают. Крым наш. Ты снимаешь, Крым наш. Приезжает очень много русских туристов, очень много. Безусловно, когда они видят наши палатки, и у них возникает диссонанс, потому что им рассказывают о том, что Чехия поддерживает Россию, что здесь достаточно пророссийский президент. Активісти Празького Майдану також зібраним на акції коштом двічі на рік відправляють групи українських дітей, батьки яких загинули на війні на Сході, в Прагу на канікули. Крім того, волонтери тут займаються і просвітницькою місією. Щотижня вони оновлюють інформацію про ситуацію в ОРДЛО і розповідають її тим, кому це дійсно цікаво. Софія Абляєва, Андрій Змерзліна із Праги для Заман, АТР.